Володимир Щербан, ветеран АТО, який на основі рожевої солі виготовляє засоби для укладки та відновлення волосся. Доброго ранку. Добрий ранок. Дякую, що ви до нас завітали. На багатьох сайтах є інформація, що ви винахідник. Ну, я б не сказав, що це саме є винахід. Засоби, які я виготовляю, вони вже є такі. Ну, не те, що вони є, є з такими схожими властивостями. Але в кожного виробника, так як і в мене, є свої секрети, є свої рецепти, за якими хто, ну, виготовляється такі засоби по догляду за волоссям, відновлення. Ну, чому взагалі вирішили створювати такі засоби для волосся? Адже все ж таки ви дійсно правильно сказали, що їх вже, ну, дуже багато, конкуренція неймовірна. Але я знаю, що за вашими засобами є ціла черга. Так, є замовлення, люди хочуть, раджують своїм там колегам, подружкам. Ну, це ж дуже приємно, коли не те, що як вже є замовлення, а приємно, коли вже є поради. Там, от зверни на це увагу, придбай це там, чи візьми там, спробуй. Це вже дуже приємно. Ти вже це розумієш, що ти це робиш не дарма. Не дарма, так. А як у нас все сталося? Ну, починав я після звільнення з армії. Я знаю, що у 2014 році ви прийшли добровольцем. Так, так, в 2014 році в березні. Точніше, це був лютий місяць, коли там почалось в Криму от їхні референдуми, не щодо референдуму, а там ще було далеко від цього всього. Я звернувся до військкомату, запитав, чи їй потрібна допомога там. Мені сказали, поки що ні, але залиш свої контакти. Контакти залишив і так вже в березні зателефонували, ну що, ти готовий? Я говорю, так. І так воно і пішло-поїхало. Пішло-поїхало, так. Ну, а далі вже після звільнення з армії я влаштувався знову на роботу, працював, і кожен раз, коли там приїжджав на роботу, такий думаю, ну, я, мабуть, не на своєму місці, хоча я займався тим, що мені подобається. Ну, хотілося щось нового, хотіло так? Щось вийти нового, з зони комфорту. Вже дивився, що, ну, якось я вже не такий, вже в мене не таке відношення на це все, вже світогляд змінився. Хочеться щось своїм займатися. І так якось їхав на роботу і передивлявся новини і десь зустрів там в новинах бізнес-інкубатор для ветеранів АТО. Громадська організація тоді влаштувала чи започаткувала. Це був перший бізнес-інкубатор. Ну, тоді вже туди я звернув на це увагу, зареєструвався, прийшов і так от уже там в мене з'явилася ідея займатися, точніше мені порадили займатися морською сіллю для ванн, басейнів таке. Кажуть, що ви самі навіть копали, шукали цю сіль, чи правда це? Це не так, це насправді не так, але там звідки вона є, ця сіль, де вона вирощується, там розташоване державне підприємство, яке займається цим, ну, вирощуванням, збиранням цієї солі. Вона так же само, як і теж є в неї урожайність, неурожайність, там, з іншими, ну, свої нюанси. Свої нюанси, так, є свої нюанси. А далі, ну, щось хотілося додати, думаю, ну, сіль – це як сіль, а треба ще щось додати, щось так, придивлявся на косметику, думаю, ну, а як спробувати, там, буває, там, зустрічаю там в інтернеті, той започаткував, цей започаткував. Різні поради косметології. Так, да, так, да, да. Хтось там, наприклад, починав, така є, мабуть, відома вона вже, дівчина, вона, я дивився про неї сюжет теж, вона починала з мила, а далі вона почала виробляти косметику. Ну, я таки думаю, ну, якщо вона змогла, чому б я не зміг. А мав ще партнерство, і в партнерстві там вже теж казав, ну, давай щось будемо вирішувати, або щось додамо, або вже, ну, з сіллю, ну, воно не так іде, як воно би хотілося, щось будемо вирішувати. Ну, перші досліди, я так розумію, ставили на дружині. Так, це була дружина, це була донька, ну, от, в партнерстві була порада, там така
Може, це буде засіб для волосся на основі солі, але лише один засіб тільки він на основі солі. Всі інші, вони рослинного походження. Ну, от дивився на дружину, що вона постійно там займається вкладанням волосся, там лаки, це шумить фен, лаком не дуже приємний запах, і такий думаю, ну, треба ще щось вирішити. Це ж змінювати, так? Так. А дочка там, ну, волосся густевне і погано розчесується. І так от воно у мене засоби для догляду, для розчісування і відновлення. Ну, щоб то все, ну, скажімо так, цим я вирішив свої домашні проблеми. Ну, тобто, те, що мені набридло слухати, там, смердить, там, ті лаки, там, косметика, там, шум фену, там. Ну, фен навіть прибрали вже? Ні, фен є, але... Але вже менше, так. І лаки, тому що все ж таки, наскільки я знаю, сама сіль, вона дуже... Ні, дивіться, сіль присутня тільки в одному засобі, це там для створення зачіски, наприклад, да? Як лак, мабуть, так? Не зовсім як лак, не зовсім він як лак, але волосся таке слухняніше більш стає, і можна там зробити там, як там... Що хочеш. Ну, кажуть, така є... пляжний ефект, десь не таку подобі. А ті засоби, вони просто покращують стан волосся, тонше роблять трошки щільнішим, відновлюють, особливо коли там фарбоване волосся, воно там висвітлюється, пошкоджується, і, ну, тобто воно потребує підтримки сторонньої. Ну, от такі в мене були вирішені свої проблеми, а далі вже спробував. Ну, а взагалі був написаний проєкт для отримання одноразової грошової допомоги для розвитку власної справи від облдержадміністрації. Тоді була нам виділена сума на 20 грантів, на 20 проєктів. Ну, я в тому числі був відібраний як переможець. Ну, так от. Дякую, що ви до нас завітали. Дякую за те, що поділилися своїм секретом успіху. Можливо, когось це також буде спонукати до такого розвитку, не боятися спробувати щось нове і експериментувати. Так.